того, що так само жорстоко будуть поводитися з вразливими людьми, дітьми, людьми похилого віку або партнерами опозиції. Це явище зазвичай називають зв'язок. Жорстоке поводження з тваринами та жорстоке поводження з людьми мають однакові шляхи. Для тих, хто захищає громадський спокій, важливо зрозуміти, де ці шляхи перетинаються. І де один може бути індикатором іншого. Працюючи разом, ми можемо зробити суспільство більш безпечним для людей і тварин. У 2013 році я започаткував організацію Hidden Insight, щоб використовувати навички, яким я навчився в поліції Великої Британії, для того, щоб допомогти іншим правоохоронним органам та зоозахисникам помітити те, що може бути приховано за жорстокістю до тварин. Викриття того, що насправді відбувається, дозволяє відповідно реагувати і таким чином допомогти попередити насильство, щоб тварини та люди не стали жертвами цього насильства. У 2018 році я почав співпрацювати з фондом Nature Watch, який працює в Україні вже 20 років, щоб принести програму навчання для української патрульної поліції, доповнивши їх роботу з патрулювання. Навчальна програма також буде спрямована на те, щоб допомогти зоозахисникам по всій Україні зрозуміти методи поліції та їх пріоритети. Намір полягав у тому, щоб допомогти як поліцейським, так і зоозахисникам зрозуміти одне одного, щоб за допомогою цих зв'язків більше справ довести до суду, більше кривдників відправити до в'язниці, простимулювати, щоб більше людей повідомляли про випадки жорстокого поводження з тваринами. Додатково до наших навчальних візитів в Україні зараз ми розпочинаємо більше заходів у різних форматах. Це письмові матеріали, опубліковані на нашій сторінці у Facebook та наданих у розпорядженні поліції. Для всіх будуть доступні відеоматеріали, подкасти та інтерактивне навчання. У 2016 році лише менше 5% серйозних випадків жорстокого поводження з тваринами було передано до суду. У 2018 році ця цифра зросла до майже 14%. Це дає надію, але показує, що роботи ще багато. Однак Україна має найдовший термін ув'язнення за подібні злочини, ніж у будь-якій точці Європи. Згідно зі статтею 299, злочинці можуть бути ув'язнені до 8 років. Але тюремні вироки є лише частковим рішенням. Як вже згадувалося раніше, багато з тих, хто жорстко поводиться з тваринами, також жорстокі до людей. Усі члени спільноти повинні вміти впізнавати таких осіб і повідомляти про них органам, які зрозуміють важливість розслідування злочинів і можуть вжити відповідних заходів. Thank you for that. As I said, that video will also be on the YouTube channel. Також це відео є на нашому YouTube каналі. The Nature Watch Foundation has been working in Ukraine for over 20 years. Фонд Nature Watch вже працює в Україні понад 20 років. Looking at spay neuter programs at humane education, but also now training the police. Були проекти з льготної стерилізації тварин, з гуманної освіти і також зараз семінари для поліції. Now, the Nature Watch Foundation website is currently in English, but we're looking at ways to try and have a Ukrainian page. Сайт Nature Watch зараз весь англійською мовою, але ми зараз працюємо над тим, щоб зробити українськомовну частину його. On our police training program, we've managed so far to get to 10 cities. Зараз вже наша програма для поліції, тренування для поліції, вже ми були з нею в 10 містах. And take part in television and radio interviews. Також брали участь у телепрограмах, інтерв'ю давали. And Nature Watch Foundation is also responsible for World Animal Day on the 4th of October every year. І також у Nature Watch є великий проєкт День захисту тварин, який, ви знаєте, 4
забула місяць. Animal abuse, as far as I'm concerned, animal abuse doesn't exist ever on its own. It usually, where there is animal abuse, there's usually another type of crime. Ми завжди кажемо, що немає жорстокості до тварин у вакуумі, да, без нічого. Якщо є жорстокість до тварин, то вона завжди з чимось ще пов'язана. Very often that's domestic abuse or child abuse. І дуже часто це зв'язок з жорстоким поводженням до дітей або жорстокістю в сім'ї. And until animal abuse is understood for what it really is, that it's an indicator of future violent behavior, it won't be taken seriously. І до жорстокості до тварин не будуть ставитися серйозно до тих пір, коли зрозуміють, що ця жорстокість є індикатором більш серйозних злочинів. There's been many studies on this over the years, at least 57 years, in fact. How many years? 57. Вже за останні 57 років дуже багато проведено досліджень щодо цього зв'язку. But we know that when children are involved in animal abuse, it's a very strong indicator that they will also then go on to abuse people. І якщо діти жорстоко поводяться з тваринами, ми вже знаємо, що це є індикатором того, що вони можуть у подальшому своєму житті жорстоко поводитися з іншими людьми. And we know that young people who witness violence between family members are 3 times more likely to abuse animals. Молоді люди, які є свідками жорстокості до тварин, втричі частіше самі по собі потім жорстоко поводяться з тваринами. There's another study that I'm aware of in Romania, for example, that shows that 86% of children in Romania have witnessed animal violence. І Марк особисто знає про випадки жорстокого поводження з тваринами в Румунії, і там близько 86% дітей стають свідками жорстокості до тварин. Now, I'll talk about this a little bit more later, but in 2018 in Ukraine, ми більш детально про це поговоримо трошки пізніше, але в 2018 році в Україні there were 115,000 reports of family violence. 115 тисяч випадків було, про ці випадки було проінформовано поліцію. And it's estimated that is only 1/10 of the number of people who are actually involved. І це приблизно 1/8 випадків, які стаються. We have 10 minutes, by the way. Да, у нас є 10 хвилин. Через 10 хвилин, будь ласка, зайдіть по цьому посиланню, яке у вас є в чаті. So there's also very strong links between sexual abuse and animal abuse. Також є дуже тісний зв'язок між сексуальним насиллям та жорстокістю до тварин. So where children are sexually abused, they are 5 times more likely to abuse animals. Якщо діти перенесли сексуальне насилля, то більш вірогідно, що вони будуть жорстоко поводитися з тваринами. As studies have been done, this is just an overview, there's well over 100 studies, but they start to show that there is animal crime and other crimes are all very closely interlinked. І є дуже велика кількість вже наукових досліджень, які доказують, що цей зв'язок між жорстокістю до тварин та до людей він є.
Now, we also know that serial killers are very likely to have started life as animal abusers. І ми знаємо, що серійні вбивці дуже часто починали свій шлях з жорстокості до тварин. Now, much of the studies here have been done on American serial killers. І велика кількість досліджень про серійних вбивць було в Америці. But of course, we know that not every person who commits animal abuse becomes a serial killer. Звичайно, ми знаємо, що не кожна людина, яка жорстоко поводиться з тваринами, буде серійним вбивцею. But we know that there are a lot of similarities between the way that people commit animal abuse and how they later go on to become serial killers. Ми знаємо, що є дуже багато деталей, які є тоді, коли людина знущається над твариною, і потім вона переносить цей спосіб, у який знущалася за твариною, на знущання з людей. Now, for those that don't know about these individuals, this is a Ukrainian serial killing group of young men. Якщо ви, може, не знаєте про цей випадок, це група серійних вбивць з України, Who were arrested in 2007 яких заарештували в 2007 році. after they had committed 21 murders. Тільки після того, як вони вбили 21 людину. Their victims were vulnerable, particularly vulnerable people, elderly people, children. Їхніми жертвами були люди, яких було легко дістати. Тобто це діти, це були похилого віку люди. And they've been killed using hammers and steel bars. І їх вбивали молотками і сталевими дротами. The victims were mutilated and tortured. Some had their eyes gouged out. Над жертвами знущалися, деяким виколювали очі. This is exactly what they had done to animals, to street animals before they started on people. І це саме те, що вони робили з тваринами, з безхатніми тваринами, яких вони ловили на вулицях і знущалися з ними. By the age of 14, one of the men suggested that they started torturing stray dogs, which they did. У віці 14 років один з них вирішив почати знущатися з тварин. So this is a particular case. I say most of the studies have been done in America, but it's really useful to know that this is not an American issue. It's not a Western European issue. There are examples of this all around the world. І незважаючи на те, що більшість досліджень щодо цієї теми було проведено в Америці, ми бачимо, що це стосується не тільки Америки, не тільки Західної Європи, але такі випадки є в усьому світі. But it isn't only serial killers, so we're not expecting that every person who commits animal abuse will become a serial killer. І це стосується не тільки серійних вбивць. Ми також вже казали, що не кожна людина, яка знущається з тварини, може бути серійним вбивцею. But I'm sure you will have heard of the case of Grushenko in Poltava. І ви напевне чули про цей випадок в Полтаві. Who committed serious abuse on a cat, but threatened that his grandmother, i.e. the owner of the cat, would be next. І він знущався з кота, але посадили його за те саме, що крім кота, він погрожував своїй бабусі, що вона буде наступною. And he was sentenced to 6 years, but I'm going to play this video, and then I think after the video we might need to start again. І зараз ми включимо відео з суду, і після цього відео нам треба буде закінчити цю конференцію і перейти по посиланню на наступну. 13:15 у апеляційному суді розпочинають засідання у справі. Присутні обвинувачений у жорстокому поводженні з твариною Олег Шкуренко, його адвокат та прокурор. Суддя Вікторія Герасименко зачитує апеляційні скарги сторони обвинувачення. Вказується про те, що він винен у вчиненні кримінальних правопорушень не визнає, вказуючи на те, що його обмовили. Просить пом'якшити призначене йому покарання.
Свою ж апеляцію Шкуренко не підтримує. Через сердечну вартість, що таке зробили. Просто я не визнавати вину за того, що там я сидів, зараз що тюрмі, і все літо така слава, чому на суд прийшов, якщо не можна, скільки мені, пожалуйста, строк. Тому що моя бабуся старається, вона одна, хочу ще побачити живу. Ми готуємося трошки до іншого. Визначити остаточне покарання Шкуренку Олегу Сергійовичу у виді 5 років позбавлення волі. Прокурор Максим Савчук клопоче про скасування попереднього вироку Глобинського райсуду, просить максимальне покарання. З невідповідністю призначеного покарання ступеня тяжкості кримінального правопорушення та запобіганню. Призначити остаточне покарання у виді 8 років позбавлення волі. Колегія суддів не змінює строку ув'язнення – 6 років. Нагадаємо, Олег Шкуренко, його захисник Сергій Грущенко та прокурор Станіслав Грицький подали апеляцію на рішення судді Глобинського райсуду Алли Олефір. 8 листопада 2018-го вона присудила жителю села Малинівка 6 років позбавлення волі. Це за жорстоке поводження із твариною. 19 листопада 2017-го чоловік травмував кота, відрізав тварині частину хвоста та ліве вухо. Карина Москаленко, Сергій Ров, новини ЮА Полтава. Знущався з них на очах у дітей. He was actually sent to prison for 7.5 years. Його відправили до в'язниці на 7,5 років. And he actually got an increased sentence because of the children, which is one of the only countries, Ukraine's one of the only countries that has that additional prison sentencing. І йому дали такий великий строк, тому що він скоював цей злочин на очах у дітей. І Україна мало не єдина держава, в якій є ця приписка, що якщо злочин створюється на очах у дітей, то це є отягчаючими деталями. Тобто за це дають більший строк. And he's recently had an appeal against the sentence, but it was upheld in court. І він отримав тюремний строк, але він подав на апеляцію. I'm just going to play a short clip of the trial. І зараз ми вімкнемо відео з суду. Еще 50 дней в СИЗО. Одесский Кэт Хантер. В пятницу апелляционный суд рассмотрел ходатайство защиты об отмене меры пресечения Максиму Литвину. Адвокат уверен в невиновности своего подзащитного, однако сторона обвинения привела доказательства, которые указывают на причастность Литвина к издевательству над животными, поэтому решение суда было однозначным. Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Рейди, подано в інтересах підозрюваного Литвина, залишити без задоволення. Ми задоволені повністю рішенням суду, те, що підзахисний залишився в триманні під вартою, йому суд задовольнив клопотання, залишив в силі ухвалу першої інстанції. На даний час досудове розслідування ще триває, потім буде вирішено питання щодо застосування йому в повної мірі покарання. 7 августа полиция взяла под стражу Максима Литвина, он издевался над кошками. Одесский Кэт-хантер брал животных из приюта, затем мучил их и убивал. При этом ранее мужчина был неоднократно судим за изнасилование и даже за умышленное убийство. В Украине это первый случай в истории, когда человека обвиняют в особо жестоком обращении с животными. В прокуратуре говорят, это стало возможным благодаря активной позиции зоозащитников. And I'm sure that you've seen recently that in Venezia, Yuri Markin was sentenced to 5 years for killing a dog. І, мабуть, ви всі знаєте, що Юрій Марко в Вінниці отримав строк на 5 років за вбивство собаки. But he'd also previously it looks like he's had offences for drugs offences, for theft offences and for robbery.
І також він до цього був звинувачений у справах з обігом наркотиків, за крадіжки. And as I said much earlier, it's very rare that animal abusers only commit animal abuse. It's highly likely that they're also committing other crime. І дуже рідко таке відбувається, що люди тільки скоять жорстокість до тварин, але з цим часто пов'язано жорстокість до людей також. Та інші злочини. I'm going to give you one more example of this, and this is a case in New York. І дам вам ще один приклад. Це випадок в Нью-Йорку. Where the police were called to a dog that had been stabbed by a man. Де викликали поліцію на випадок, коли чоловік зарізав собаку. And when the police did a thorough investigation, a professional investigation of that, І коли поліція професійно ставилася до цього випадку, they discovered that the man was building a bomb in his factory, in his kitchen. Вони дізналися, що ця людина, цей чоловік, робив самопальну бомбу для теракту в Нью-Йорку. Which he intended to use to blow up some of New York. Він хотів підірвати її в центрі Нью-Йорка. So this is a case that we try and explain to the police that if they deal with the animal abuse properly, they will also deal with other types of crime. І це те, про що ми кажемо поліцейським, що якщо серйозно ставитися до таких випадків, то можна побачити і інші злочини. One of the strong links, as I mentioned earlier, between animal abuse is with domestic violence, with family violence. І це один із індикаторів того, що може бути, наприклад, домашнє насилля. It's suggested that 1 million people a year are affected in Ukraine by domestic or sexual abuse. І за різними даними в Україні близько 1 мільйона людей страждають від домашнього насилля. And we know that domestic violence, domestic abuse is a priority for the police. І ми знаємо, що для поліції є пріоритетом розслідування жорстокості у родинах. So it's important to understand how abusers or why abusers commit abuse and how they then can go on to commit domestic abuse with children, with other members of the family. І ми намагаємось показати, як можна розслідувати жорстокість до тварин і побачити, як це може допомогти в розслідуванні насилля над дітьми, насилля у родині. Now, some abusers will commit violence against animals because they know the impact that it will have on the owner of that animal. І деякі люди так поступають жорстоко з тваринами в сім'ї для того, щоб у такий спосіб вплинути на якогось члена родини. And this is one of the, what I've listed here is 9 of the reasons why people, why abusers commit abuse against animals. І це 9 причин, чому люди можуть поводитися жорстоко з людьми, з тваринами. Because if you understand why they're doing it, there's a chance that you can actually get them to stop. І тому, якщо ми зрозуміємо, чому вони це роблять, буде легше, простіше заставити їх перестати це робити. I'll translate the Yes, okay. Тобто ці причини це намагання контролювати когось з людей,
Це, можливо, ненависть до якогось типу тварин, це засіб вираження агресії, або вираження тої агресії, яка була направлена на саму людину до того, для того, щоб розважати інших людей, тобто шок-контент. What is retaliate? If someone does something bad to that person, they do something back to them. Помста. Так, помста іншій людині. І ненависть до якоїсь людини і садизм як психічна травма. So if you take number 6, for example, for shock. Наприклад, якщо візьмемо номер 6 для того, щоб зробити шок-контент. From what I'm seeing now is that the platform TikTok is starting to see a lot more animal abuse because people are putting a short image of animal abuse because they enjoy that. Наприклад, ми бачимо зараз таку соціальну мережу, як TikTok, де люди постять короткі відео того, як зараз багато там з'являється відео знущання з тварин, і тому це також ми бачимо багато цього. And for example, if number 3, you may find somebody who loves dogs but hates cats, so they will abuse one but not the other kind of species. І, наприклад, номер 3, якщо людина любить, наприклад, собак, але ненавидить котів, вона буде так жорстоко ставитися до котів і нормально ставитися до собак. So with any type of crime prevention, it's critical to know why that person or that group of people are doing that, because then you can address that motivation. І дуже важливо зрозуміти, чому саме людина коїть злочин, щоб зрозуміти його мотивацію. Now, for those that don't know, I'm not going to do a whole law session here. This is something that we will do later on, but this is just an overview of how it works. І зараз ми просто розповідаємо, як це працює. Now, Article 89 is obviously an administrative offence. Article 299 is serious cruelty, a crime. І стаття 89, наприклад, це адміністративний кодекс, стаття 299 – це кримінальний же кодекс за більш серйозні злочини. Now, the police advice is clearly to call 102 to report that crime, and then a protocol will be made. I'm sorry, could you please repeat? So the police advice is obviously to call 102, and then a police officer will write a protocol. Тобто у будь-якому разі треба викликати поліцію, і вже поліція має скласти протокол. Now, that's not that different from any other country in the world, and I know that not every police officer will deal with the case seriously. І ми розуміємо, що це стосується будь-якого випадку, і часто поліція не хоче мати справу з випадками жорстокості до тварин саме. Most people that I talk to work with animals know that dogs have all got individual characters. So most dogs are different. Every dog is an individual. Поліція не може не думати про те, що у кожного собаки є свій характер. And all police officers are individuals. You have to treat every police officer as an individual. І так само щодо поліцейських, у кожного поліцейського свій характер, і це те, що варто знати вам.
So some police officers respond by being nice to them, some police officers respond by getting angry with them. І деякі поліцейські реагують агресивно, а деякі поліцейські реагують з допомогою. Sometimes police officers, you may have two police officers there and one police officer wants to listen to you and the other police officer doesn't. І є одні поліцейські будуть вас слухати, інші поліцейські не будуть. 25% of Ukrainian police officers are women now, I understand. І 25% офіцерів поліції України – це жінки. I think you're more likely to get a positive response in reporting a crime to a female police officer. І тут вони більш частіше позитивно сприймають роботу з тваринами, тобто краще, мабуть, до них звертатися. Particularly a female police officer who may well have been subject to violence or witnessed violence in the past. They will understand that level of violence. І також є поліцейські, які працювали вже з випадками жорстокості, вони розуміють, що це, і вони згодні з цим працювати. So my advice would be when reporting cases to the police, yes, you are talking about an animal crime, but you're actually talking about a crime against your community, against people in the community. What is that person then going to go and do? І треба, щоб розуміли щодо впливу жорстокості до тварин на суспільство, на те, як розв'язуючи випадки жорстокого поводження з тваринами, можна вплинути на безпеку в суспільстві. And what does make a case? I've had a quick look at why police officers will not make a protocol, but it's important that there is some actual evidence in that case. І зараз ми розглянемо приклади, коли поліція не звертала уваги, але вони мали би звернути увагу на випадки жорстокого поводження з тваринами. Very simply, they'll be looking for three things. They need a witness, so they need somebody who has seen the crime. По-перше, вони повинні мати свідків, тобто людину, яка бачила злочин. And they will need some forensic evidence, so that might be a report from a veterinary surgeon. І у них мають бути докази, наприклад, заключення ветеринарного лікаря. And they will have an interview. At some point they will talk to the person, and it depends what the person says. І також вони мають допросити людей, вони будуть задавати питання і записувати те, що будуть їм казати. And if there are no witnesses, if there is no forensic evidence, you haven't got a very strong case. It's not likely that it's going to go to court. І якщо немає доказів, немає свідків, немає заключення ветлікаря, немає людей, які щось бачили, які щось знають, то дуже велика вірогідність того, що протокол не буде складений. So this is what I start to talk to the police officers about, and I'll just cover a little bit of it, but again, we will put it on the Facebook page. І це те, про що ми говоримо з офіцерами поліції, і більш детально ми ще будемо говорити про це і на нашій сторінці у Фейсбуці також. We try and train the police officers that they have to identify where that person is and they need to secure the evidence on that case. Ми розповідаємо, як поводитись з людьми, які, можливо, скоїли злочини, і що робити в цих випадках, як запобігти псуванню доказів. We try and train the police officers to talk to people separately because children may give a very different account on an animal case than an adult will. Ми говоримо поліцейським про те, що треба перепитувати у людей, ставити запитання окремо, особливо якщо є можливість ставити запитання дітям, тому що вони сприймають ситуацію не так, як дорослі.
And to ask questions such as to ask the children, have they had an animal in the house before? What happened to that animal? Задавати дітям, наприклад, такі питання, наприклад, чи були у вас до цього тварини? It's also useful for people to look at how animals are reacting because, as we know, if a dog doesn't like someone, they will avoid them. So what is happening with that? If there's a man in the house and there's a dog in the house, what's the interaction between those two? І, наприклад, якщо тварина жива, і можна подивитися на реакцію тварини до людини. Наприклад, якщо людина поводиться жорстоко з твариною, то тварина, мабуть, буде боятися підходити. Треба дивитися на те, як на відносини тварини до людей. This is a really good opportunity for police officers to look at other potential vulnerable people in the house, the grandmother, a wife, a child, to see whether they've had any injuries. І це також дуже чудова нагода для офіцера поліції подивитися, чи є в родині якісь люди, які також можуть страждати від насилля, наприклад, бабуся, або дружина, або діти. And in the case of an injured animal, then it's really important that the police officers work with those that have got the rescues because someone has to look after those animals. І також, якщо тварині заподіяна травма, для поліції важливо мати зв'язок з зоозахисними організаціями, до яких вони можуть звернутися, щоб, наприклад, вилікувати цю тварину. And I can think of many high-profile cases in Ukraine where looking after the animals has been a major problem. І ми бачимо, що в Україні, наприклад, доглянути за травмованою твариною – це може бути великою проблемою. Ideally, if the animal's been killed, then we really do want veterinary evidence or a necropsy. В ідеалі, якщо тварина загинула, то нам треба зробити розтин цієї тварини. And really, I'd like the police officers to start to understand why that cruelty has happened. Was it premeditated? Has that person thought through that cruelty and then committed it? Because they're starting to become a very dangerous person if that's the case. І ми завжди кажемо поліцейським, що важливо зрозуміти мотивацію людей, зрозуміти, чи людина планувала скоїти злочин, і тому, тобто заздалегідь, чи це був спланований злочин. I know there's a long way to go in Ukraine. I know every day I see other cruelty cases. I see a lot of problems. It's not the only country. I mean, we have a lot of problems in the UK too. І, звичайно, ми бачимо, що в Україні це є великою проблемою. Ми бачимо багато випадків, де скоюються злочини. Україна не єдина країна, де це відбувається. На жаль, в усіх країнах також, в Великій Британії ми також маємо багато проблем з жорстокістю до тварин. Looking at Article 299 cases, do you want to just go through those numbers? The number of cases that have been reported. На презентації ми бачимо цифри. Це в 17-му році скільки 232 випадки були, про них було інформовано поліцію, 105 були запротоколовані і 25 з них дійшло до суду. В 18-му році вже з 325 44 випадки дійшло до суду, і в 2019-му 31 випадок з 406 випадків дійшли до суду. So there is good progress. I'm encouraged that there is good progress. I'm encouraged that more cases are being reported, which is the really important thing. І ми бачимо прогрес тут, тобто про більше випадків вже викликають поліцію.
So from what I've seen in Ukraine and what I've seen in other countries, I'm very, very encouraged that there is good things happening, although you do see obviously lots of cruelty, lots of problems, but at least things are getting slightly better. So I would encourage everybody to be positive. І ми наполягаємо на тому, щоб ви бачили позитивний прогрес, тому що так, дуже багато навколо нас жорстокості, ми бачимо кожного дня, ми чуємо про ці випадки, ми, можливо, відчуваємо, що все погано, але от маленькими кроками ми бачимо, що ми також просуваємось вперед. Are there any questions? We have 8 people Чи є online. питання? У нас зараз 8 людей в чаті. Чи є, можете або підняти руку, або написати в чаті ваші питання. If there are no questions now, if anybody has a question, then please email or ask. If there's anything specific that you'd like me to cover or us to cover again, then please say. Якщо немає запитань зараз, то, будь ласка, пишіть нам у Facebook-групу, на емейл, задавайте питання, або якщо є тема, яку ви хотіли б, щоб ми на цю тему зробили презентацію, будь ласка, пишіть нам, дзвоніть, ми спробуємо зробити все, що ми зможемо. So we can always put specific advice or videos or anything on social media. Ми зможемо зробити окреме відео щодо окремих питань і опублікувати ці відео на наших сторінках у соцмережах. So probably we should, no questions. No questions? No questions. What have we got on chat? There's a question? Yeah, there is a question, I'm sorry. Is it possible to influence on our own without police? Sasha, would you please unmute your phone, your microphone? Да. Я имела в виду, возможно ли как-то повлиять на, так сказать, поведение людей, которые плохо относятся к животным, без вызова полиции. То есть, если непосредственно сейчас на моих глазах происходит преступление, то как бы полиция может приехать слишком поздно, а животное может пострадать слишком сильно. So the question is that if, for example, I witness cruelty to an animal, and the police can come in like half an hour or in an hour, but how can we influence the situation right now before the police comes? Maybe to make sure that the animal would be harmed less. Okay, so it depends on each situation is different, but the most important thing is to look after the animal, is to make sure the animal stops suffering. Частіше, кожна ситуація може бути різною, але якщо є можливість захистити тварину, то, по-перше, треба захистити тварину всіма засобами, які є під рукою. The next best thing, the next important thing is to be looking at when a police officer comes, where will they be looking for evidence? So they will be looking for are there any witnesses? І також треба зробити так, щоб коли поліція приїде, щоб захистити докази і так, щоб передати всю якнайбільше інформації для поліції, тобто, щоб поліція вже мала інформацію про підозрюваного, про свідків, до кого звернутися, щоб запитати, і побачити, що ось тут є докази. And is there anybody who can provide professional evidence, for example, a veterinary surgeon?
І, наприклад, якщо є ветлікар, який може надати професійний доказ, тобто, наприклад, заключення ветеринарного лікаря. And then my advice would be when the police officers arrive, give them all of that evidence. So tell them about the witnesses, tell them what the veterinary surgeon has said. І коли поліція приїде, розкажіть їм все все, що ви знаєте, про свідків, про який ветеринарний лікар може дати заключення, тобто все, що може допомогти поліції. And remember, when you talk to the police officers, how is the best way you're going to talk to that police officer? It may well be that you want to tell them that this animal has been kicked, or you may want to say that this is a really important crime because a number of people have been assaulted in this area in the past, and this is yet another crime in your community. Тобто також треба знати, як розмовляти з поліцією і що їм треба сказати додатково. Тобто, наприклад, якщо були випадки в цьому районі, що когось вже там засуджували за такі злочини, або були подібні злочини в цьому районі, або щось додаткова інформація, яка може допомогти поліції. And it may be that you have to try those police officers, and if they're not interested, you may have to go to a more senior police officer. І якщо ви бачите, що цей офіцер поліції не зацікавлений в розслідуванні, можливо, вам потрібно буде звернутися до більш старшого офіцера. All of those cases that I mentioned earlier were helped by animal volunteers who didn't give up, who kept going until they got a prosecution. І всі випадки, про які ми сьогодні говорили, вони там справи було доведено до суду тільки завдяки зоозахисникам, волонтерам, які не опустили руки і добилися того, щоб поліція розслідувала ці випадки. As an ex-police officer, being told that I don't do a very good job is not very good for my motivation. І якщо поліцейському кажуть, що він погано робить свою роботу, це для нього не дуже гарна мотивація. If you explain to me that this is really important and it's going to make me look good if I can make this happen and it matters to our community and help that police officer, don't tell them that they're bad because then they won't do anything. Але гарною мотивацією буде розповісти поліцейському, чому варто розслідувати цей випадок, як це вплине на безпеку суспільства або на його імідж цього поліцейського. Тобто не кажіть не намагайтеся довести поліцейському, що він або вона робить свою роботу погано, а краще підштовхніть позитивною мотивацією. Does that help? Це допоміг? Чи інформація є? Давайте перевіримо. Можна, Наталя, можна прокоментувати? Звичайно. Питання було на рахунок, що робити до приїзду поліції. В даному випадку, на мою думку, було б доречно почати відеозйомку і попередити порушника про те, що ви будете викликати поліцію. Sasha added a good comment that before the police comes, it is very good to start video recording and tell the abuser that you're going to call the police. Yes, but be careful about yourself, look at your own protection, but yes. Так, це гарна порада, тільки будьте уважні і намагайтеся захистити себе в першу чергу також. We have 4 minutes left. Так, у нас 4 хвилини. So please, if you have any questions that we don't cover today, please email us or message us. Якщо є питання, які ми сьогодні не змогли обговорити, будь ласка, надішліть їх нам на електронну пошту. У мене також ще одна є ідея, я би хотів її донести. Ідея вона не нова, але я просто бачу, що
Про це треба говорити, говорити побільше. І оці приклади, які приводив Марк, і інші приклади успішних кейсів, коли порушники були засуджені, їх треба рекламувати, тому що я зустрічаю дуже багато людей, які просто не знають, що за жорстоке поводження з тваринами є 89 і 299. Вони просто не знають це. І їм здається, що таке. Ну, розумієте, проблема тут навіть і не в моральності людей. Більша частина людей, звичайно, розуміє, що це не можна так робити, але багато є людей, які просто, якщо їм не тикнеш, скажімо, ну, підніс статтю, чи там якийсь кейс, що когось засудили і так далі за це, вони просто цього не розуміють і вони будуть продовжувати це робити, поки не зрозуміють, що за це судять. От, власне, потрібно якимись будь-якими способами розповсюджувати цю інформацію про успішні кейси. Тоді буде тоді люди почнуть розуміти, що да, за таке можна отримати 5 років, я не буду цього робити. So the information was about the importance of the importance of sharing the information about the successful cases, and that we should share it because a lot of people, they just they do harm to animals because they know that they won't be punished for that. I agree. Yeah. Okay, we've got less than a minute. Thank you very much for today. We will be doing more sessions. Please join us. Please tell people about it, and we will make a difference. Дуже дякуємо за те, що ви були з нами. Так, запис буде. Дуже дякуємо, що ви з нами. І ми також будемо найбільше намагатися, щоб провести такі сесії більше. Будь ласка, поширюйте інформацію, поширюйте запис. Запис буде вислано вам на електронну пошту, а також буде у нас на сторінці в Facebook. Разом ми зробимо цей світ краще. Дякуємо. Дякую. До побачення. Thank you. Thank you.